Знизити ціну на газ для населення – першочерговий обов'язок влади. Про це заявив нардеп Сергій Каплін. Аби пришвидшити цей процес, він подав до парламенту відповідний документ, згідно з яким профільні міністерства мають дати оцінку газовому контракту, який підписали Київ та Москва ще 10 років тому. Ми зареєстрували проект постанови про роковини, 10-ту роковину підписання цих угод. За наслідком голосування у Верховній Раді України ми звернемося до Кабінету міністрів України, щоб вони дали точну, конкретну оцінку збитків, які отримала наша держава і національна економіка, вказали на галузі, які зупинилися, і сьогодні країна фактично деіндустріалізована. Національна економіка пішла просто під ніж. Друге, ми звернемося до Національного антикорупційного бюро, щоб зробили юридичні висновки прийняття такого рішення і покарали у кримінальний спосіб винних за підписання відповідного документу. І третє, ми разом з вами повинні винести політичні уроки.